Зреагували на домашнє насильство, а виявили боєприпаси. У Львові поліціянти затримали 52-річного чоловіка, який зберігав у себе вдома цілий арсенал зброї. На оперативну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир будинку по вулиці Левицького 31-річний чоловік вчиняє домашнє насильство. Правоохоронці, які прибули на місце події, виявили у помешканні предмети, схожі на комплектуючі до зброї та різноманітні боєприпаси. Під час невідкладного обшуку у квартирі полісмени натрапили на набої різних калібрів, магазин до вогнепальної зброї, запали до гранат, корпуси гранат, підривачі, електродетонатори, порохові заряди та ємності з порохом і ножі. Усе це вилучили та скерували на експертизу. Як з'ясували правоохоронці, боєприпаси належать 52-річному власнику квартири. Його затримали. Слідчі повідомили чоловікові про підозру. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.